На відкриття пам'ятників провідникам українського національно-визвольного руху прийшли 150 людей. Це місцеві жителі, громадські діячі, працівники культури області, розповів Зиновій Гірняк. Він – автор ідеї спорудження пам'ятників Степану Бандері та Роману Шухевичу. У 1943 році, 21 серпня, на хуторі Віснівка Козівського району, це був третій збір ОУН-УПА. Після цього збору патріоти бишків'яни запропонували місце розташування для головного штабу УПА. Це село Бишки, вулиця Цвяхів. Вона знаходиться в низовині, праворуч, ліворуч ліси і напротив також ліси. Це було вибрано таке географічне і стратегічне місце, оскільки був зв'язок з Тернопільською, Івано-Франківською і Львівською областю. Ось і в 1943 році тут був заснований штаб УНУПА, де безпосередньо звідси керував Роман Шухевич. До встановлення пам'ятників провідникам українського національно-визвольного руху долучився уродженець села Бишки Володимир Михайлишин. Ідея встановлення пам'ятників виникла якраз до цієї 80-ї річниці, щоб вшанувати пам'ять тих вояків УПА, які загинули, і в їхню пам'ять поставити пам'ятники їхніх командирів тут. Пам'ятники Степану Бандері та Роману Шухевичу встановили по обидва боки від монумента борцям за волю України, який відкрили у 2000 році. Над їх створенням працювали скульптори з Підгайців Богдан та Василь Карі. Брав фотографії з його книжки автобіографії. Знаєте, є така книжка, знаєте, і там загибель Степана Бандери. Знаєте, я собі дивився його всі портрети, і так ми його старалися, щоб його відобразити в його образ Степана Бандери. І також шукали Шухевича. Вартість проєкту організатори не називають. Під час відкриття пам'ятників провідникам українського національно-визвольного руху відбувся молебень за тих, хто загинув за волю України. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.